Культурне покарання для львівських копів. Місцевий начальник патрульної поліції зобов'язав декламувати вірші усіх співробітників, котрі не зачинятимуть за собою двері. Причому, який саме твір читати, обиратиме сам керівник. Підлеглі не звикли критикувати начальство, сказали читати – читатимуть. Щоправда, на камеру посоромилися. А от пересічні галичани відкрито висловлюють своє невдоволення. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милій. Щоб луни широко полі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Це не гурток самодіяльності, а новий метод покарання від начальника львівських копів. Відтепер усі його підлеглі, навіть за незначні порушення, читатимуть вірші, які конкретно керівник обиратиме сам. Та нормативна база, яка у нас є, як ви кажете, для покарань, не зовсім вона, ну, вона трохи така застаріла, можливо, вона трохи совкова і все. Тому треба вигадувати якісь нормальні способи, щоб патрульному було корисно. Ну, от, і щоб у нього щось там запам'яталось, відклалось в голові. Теж словниковий запас збільшився, наприклад. Сергій поки що не покараний, але єдиний, хто з усього особового складу погодився розповісти вірш на камеру. Решта його співслуживців дуже різко відреагували на таку пропозицію. А дехто навіть заявив, що таке покарання – просто вигадка від журналістів. Таких покарань немає, перепрошую. Як немає? Я у вас писала, Зозуля написав. Зозуля, ні, це неправда, це неправдива інформація, так що… Ну, не знаю, я не бачу. Таке нововведення від Юрія Зозулі здійняло цілу хвилю суперечок. Першими проти культурного методу покарання підлеглих виступили громадські активісти. Я особисто думаю, що це неправильно, тому що, ну, таке ніде не передбачено, і таке, можна так сказати, якщо такі речі дійсно там можуть. Все-таки це є поліцейські, вони мають якусь честь. Патрульні ж критикувати свого керівника не хочуть і стверджують, що читання віршів піднімає їхній інтелектуальний рівень. Ну, якщо б я провинився і це би загладило мою вину, я би згодився. Пересічні львів'яни впевнені, що із культурою та інтелектом у нових патрульних все гаразд. Тому радять їхньому керівнику не експериментувати із покараннями. Люди нормальні мають нести дисциплінарне, матеріальне покарання. А вірші – це так, просто людей не смішити. Юристи також здивовані ініціативою від начальника поліції, бо вона порушує і моральні, і статутні норми. Вказівки керівників, вони мають бути достойні, законні і достойні. Не можу, кажу, сказати, що це якась там суперечить закону, але це суперечить статуту, це точно. Тому я вважаю, що за такі віршики мають бути притягнуті керівниками, притягнуті такі керівники, які видають такі, скажімо так, розпорядження. Натомість сам Юрій Зозуля впевнений, що його методи покарання дуже навіть статутні і зовсім не принижують підлеглих. Щоправда, декламувати Івана Франка або гімн України головний коп Львова відмовився. Повірте мені, гімн я знаю, я його співав дуже. Так розкажіть. Ну, давайте не про це, давайте по суті якісь запитання далі. Ні, це наше питання по суті, ви відкриті для суспільства. Ми хочемо. Я гімн України знаю. Так розкажіть. Попри критику, Юрій Зозуля не збирається відмовлятися від своєї ініціативи. Відтак вже найближчими днями один з оштрафованих копів декламуватиме поезію на плацу. Але вхід на такий концерт для журналістів заборонений. Ви цього знімати не можете. Це є виключно внутрішнє питання.